На телеканалі РТБ «Час новин» у студії Ірини Василовська. Вітаю вас. Сміттєпереробного заводу цьогоріч у Рівному не буде. Його відкриття переноситься на весну-літо наступного року. Першу тонну альтернативного палива планують отримати вже до Євро-2012. Наразі будівництво самого приміщення заводу вже вийшло на фінішну пряму. Незабаром почнуть завозити і обладнання. Як виглядає сьогодні майбутній завод і чи зникнуть гори старого сміття, знає Оксана Жужельська. Понад півстоліття на цей полігон звозять побутові відходи з усього міста. Про будівництво сміттєпереробного заводу говорили не один рік. І от нині воно виходить на фінішну пряму. Це перший в Україні завод такого типу. Тут будуть подрібнювати тверді відходи, які стануть паливом для місцевого цементного заводу. Це все легка фракція, яка состоїть із текстилів, із пластмаси різного типу, яка состоїть із деяких видів бумаги, картонів. Грязных отходов. Это имеет достаточную калоричность, чтобы быть принятым в цементных заводах как альтернативное топливо. Скло та метали на заводі не перероблятимуть. Для цього їх будуть вивозити в інші місця. Німецька фірма, яка реалізовує проект, нині вже утилізує за рік 500 000 тонн побутових відходів у Німеччині та Польщі. Прихід європейських технологій відчують на собі усі рівняни. Вже у січні сміття їм доведеться сортувати. Вся технологія, та, яка буде оптимальна для цього заводу, буде полягати в сортуванні на дві фракції – на мокру фракцію і на суху фракцію. Суха фракція – це буде називатися обертка, тобто це та сама бумага, друга фракція – це мокра фракція, так ми її називаємо. Це залишки харчових відходів, тобто якісь інші продукти життєдіяльності людини. Суха фракція піде на переробку, а з мокрої згодом робитимуть органічне добриво. Ясно, що це вплине на екологічну ситуацію навколо міста, просто кардинально. Тому що крім видимих проблем, тут є ще й невидимі. Це є фільтрат, який просочується в ґрунтовій воді, так інше. Здамо завод, більше захороняти сміття не будемо. Такого типу завод – це перший в Україні. Загалом у будівництво нового заводу у Рівному раніше планували вкласти 16 мільйонів гривень. Зараз закінчуються будівельні роботи, на які пішло близько 10 мільйонів. Вартості сортувального обладнання поки не називають. Першу тонну альтернативного палива на цементний завод планують поставити вже до початку Євро-2012. Що робити з горами старого сміття, міське керівництво не знає. Кажуть, відповідної технології у світі просто не існує. Відтак, коли запрацює новий завод, ці гори просто засиплють ґрунтом і, можливо, створять тут зелену зону. В той час, як міське керівництво не натішиться майбутнім заводом, місцеві мешканці та підприємці, які вже давно сортують місцеві відходи, від таких нововведень відверто не в захваті. Кажуть, тепер доведеться шукати нове місце роботи. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Майже усі гроші держбюджету, передбачені на будівництво об'єктів соціальної сфери Рівненщини, уже освоєні. На сьогодні здали в експлуатацію 5 об'єктів – це школи, лікарні та спортзали. До кінця року, як повідомили на колегії облдержадміністрації, планують здати ще 4 таких заклади. Непогана ситуація цьогоріч із оздоровленням дітей, адже планові завдання перевиконали. Далі продовжить Галина Баранчук. Понад 210 мільйонів гривень інвестиційних коштів та різного роду субвенцій з держбюджету було передбачено цього року на будівництво і реконструкцію об'єктів соціальної сфери. За ті кошти, які вже надійшли, вдалося завершити і відкрити 2 нові школи, центр променевої терапії онкодиспансеру та культурно-археологічний комплекс «Пересопниця». Якщо область отримає решту фінансів, до кінця року відкриють ще 4 об'єкти. Рокітнівську лікарню терапевтичну, плануємо в селі в Дубровицькому районі, в селі Берестя, пусковий комплекс першої черги школи на 220 учнівських місць здати. В селі Будереш плануємо закінчити школу з Долбуновського району, плануємо закінчити повністю комплекс школи, повністю на 100%. Плануємо в Дубровицькому районі закінчити спортзал в селі Людень. Однак вже сьогодні зрозуміло, що не всі заплановані кошти можна буде освоїти. І причина банальна – невчасно подана або неякісна документація, яку готує влада на місцях. Дав я доручення начальнику управління підготовити зараз в управлінні кваліфіковану таку групу кошторисну, яка буде робити ревізію всіх проєктів. Окремою темою стали підсумки оздоровчого сезону в області. Охопити ним цьогоріч вдалося більше запланованого – майже 60% усіх дітей краю. Всього в області проживає 1142 дитини-сироти і позбавлених батьківських прав у віці від 7 до 16 років. Неоздоровлені лише ті діти, які не могли перебувати в закладах оздоровлення за медичними протипоказаннями або опікуни, яких написали заяви
відмови від оздоровлення. Щоправда, умови оздоровлення бажають кращу, адже усі 13 таборів в області, серед яких 9 приватних, морально застарілі. Аби привести їх у порядок і при цьому зберегти низьку вартість путівок, влада готова сприяти дешевими кредитами. Вийти з пропозицією до обласної ради, якщо ми сьогодні фермерам надаємо кредити, наприклад, до 50 тисяч гривень під 2% на 5 років, тому ми можемо також цьому закладу, не тільки через путівки. І він помаленьку ці кредити віддадуть. Перевірити всі заклади і їхню готовність на конкурентну спроможність. Вони готові приймати наших дітей? Якщо готові, то ми зробимо все можливе для того, щоб і в обласному бюджеті передбачити певну кількість коштів, набагато більшу, ніж ми передбачаємо. Крім цього, колегія вирішила жорстко контролювати виконання інвестиційних зобов'язань, які беруть на себе власники, отримуючи комунальні об'єкти. Приклад – табір відродження, який всупереч планам так і не приєднали до електроніка. Якщо обіцяне не виконується, члени колегії пропонують забирати об'єкти і шукати більш порядних партнерів. Галина Баранчук, Микола Штемпер, інформаційна програма «День». СНІД та туберкульоз – ці дві небезпечні, часто смертельні хвороби зібрали для спільного обговорення місцевих фахівців. За словами медиків, лише з початку року в області зареєстрували понад 1500 ВІЛ-інфікованих, хоча реальна цифра у 7 разів більша. Хворих на туберкульоз, твердять лікарі, загалом меншає, утім, усе частіше зустрічаються його нетипові прояви. Більше про це Вікторія Катеринчик. Ситуація з туберкульозом в області має позитивну динаміку, звітують чиновники, так у порівнянні з іншими регіонами на Рівненщині збільшується число тих, хто переборов хворобу. Клінічні видужування хворих на туберкульоз у відсотках. Рівненська – 41, сусідні – 35, 35,3, 30,8, 28,9. Це дуже важливо. І ще такий серйозний один показник, як летальність рівненська – 3,4. Остальні, не буду називати області, 6,4, 8,1, 8,6, 5,2. Незважаючи на позитивні у порівнянні з сусідами цифри, існує у боротьбі з туберкульозом на Рівненщині чимало проблем. Так у Радивилівському, Ощанському, Корицькому районах та у місті Кузнецовське діти не пройшли туберкулінну діагностику. За словами медиків, у місцевих бюджетах не було закладено на це гроші. До того ж, почастішали випадки захворювання дітей нетиповим туберкульозом. У нас дітей почав переважати позалегеневий шлях, тобто нелегеневий туберкульоз. Це, як правило, туберкульоз кісток, хребта і так далі. Туберкульоз хребта, кісток – це так називаємо, викликає бичий тип палочки мікобактерії туберкульоза, і, як правило, він передається від хворих тварин. Частіше всього це все-таки заражене молоко у дітей. На відміну від туберкульозу, число ВІЛ-інфікованих на Рівненщині невпинно росте. Нині в області зареєстровано понад 1500 таких людей. У 200 з них встановлено діагноз СНІД. Якщо раніше головним шляхом передачі хвороби був ін'єкційний, то нині, запевняють медики, статевий. При цьому за останні роки фіксують різке збільшення народження інфікованих дітей. На сьогоднішній час уже 323 випадки вагітності. На диспансерний облік стало 242 жінки. В 57 випадках є повторна вагітність. Причому повторна вагітність – це не тільки друга дитина, це третя і четверта дитина. Народжено на сьогодні 257 дітей. Але на обліку перебуває з ВІЛ-інфекцією 9 дітей з підтвердженим ВІЛ-статусом, і 7 дітей з них отримує АРТ-терапію. З наступного року, сподіваються медики, стрімке розповсюдження ВІЛ-інфекції в області вдасться хоча б частково призупинити. Для цього планують відкрити на базі обласного центру боротьби зі СНІДом стаціонар та спеціалізовану лабораторію. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Свята у Пересопленці віднині проходитимуть з музичним супроводом. У культурно-археологічному комплексі створили ансамбль духовної пісні. І він уже нині почав готуватися до Різдва, адже цьогоріч саме Пересопленця прийматиме Слов'янський фестиваль «Коляда». Поблизу культурно-археологічного центру буде і свій вартеп. Як повідомляє прес-служба обласної адміністрації, за 3 місяці роботи Пересопленцю відвідали понад 30 тисяч туристів. Завдяки екскурсіям вдалося заробити більше як 85 тисяч гривень.
Вдалими для господарів виявились 5 за ліком боксерські змагання серед школярів, присвячені пам'яті художника графіка Ніла Хасевича. На цьому турнірі, що відбувся у спортзалі 5-ї спортшколи Рівного, місцеві боксери здобули 10 золотих медалей. 5 перших місць у волинян, по 3 у гостей з Хмельниччини і Житомирщини. Загалом участь у турнірі взяло майже 100 спортсменів. Ці змагання є одним з етапів підготовки юних боксерів до спартакіади школярів, що відбудеться в Україні наступного року. Іменем Ніла Хасевича турнір названий не випадково, адже саме ім'я упівського художника носить Рівненська Січ війська Запорізького, яка є одним з організаторів змагань. Волейболістки Регіни Мегу у черговому турі чемпіонату України серед команд вищої ліги обмінялися перемогами з Сєвєродончанкою 2. У Сєвєродонецьку, що на Луганщині, рівнянки спочатку перемогли 3-0, а потім з таким же рахунком програли. Поки що у турнірній таблиці Регіна 4-та. Наступні поєдинки наша команда проведе 10-11 грудня у Рівному проти Луганської «Іскри». А наступний інформаційний поєдинок на нашому каналі проведе Сергій Шедловський. Рівно о 21-й годині чекайте його у цій студії. Про що серед іншого розповість вам мій колега далі коротко. Майбутнє рівненського сміття. Коли нарешті з'явиться сміттєпереробний завод? 3 місяці тому його обіцяли запустити ще цьогоріч, нині вже відклали на півроку. 4 нові заклади соціальної сфери до кінця року планують здати в області. Життя навпомацьки. Люди з вадами зору та незрячі прагнуть мобільно пересуватись вулицями, працювати і заробляти, а відтак почуватись повноцінними людьми. Про свої потреби та проблеми вони нагадали напередодні Міжнародного дня інвалідів. Переглянути сюжети цього випуску ви можете традиційно на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.